Працюючи 20 років в косметології, я завжди питаю, скільки людині років. І коли чую слова «Ай, я вже стара», я кажу: добре, а скільки вам років? Скоро 30. Так ось, Всесвіт хоче виправдати сподівання всіх нас. Тому, якщо вам скоро 30, а ви вже думаєте, що я стара, тоді Всесвіт виправдовує це і додає вам вікових ознак у вигляді зморшок, пігментації та сухості шкіри. Тому дуже важливо слухати себе, думати, що ми вимовляємо, і що ми думаємо. Тому що якщо ви будете думати негатив, наприклад, я стара, тоді Всесвіт виправдає вам ці сподівання. А якщо ви будете думати, що я молода, щаслива, красива і так далі, тоді він теж виправдає ваші сподівання і додасть вам молодості, жвавості і краси. Тому думайте те, що ви говорите. Це є дуже важливо.